Миколаївський район. Тут, поблизу села Зелений Гай, на ділянці 1,4 гектара, співробітники державного підприємства «Миколаївське лісове господарство» вирощують сосни, переважно під виду кримська. Зараз тут майже 4,5 тисячі таких дерев. Інші хвойні, такі як піхта або ялина, на півдні України не розповсюджені. Вона в наших краях не росте належним чином. Більш того, по Україні вона хворіє і по Європі, по всій. І фактично везде пропадає, тобто всихання проходить велике. На одному гектарі висаджують близько 10 тисяч дворічних сіянців висотою 5-7 сантиметрів. За плантацією доглядають і вручну, і механізовано, каже Микола Гордієнко. Планово приживаємося на таких на плантаціях взагалі на півдні України лісових культур складає 70%. 70% – це рахується дуже добрий результат. Це вже культури першого класу. Швидкість росту сосни залежить від кількох факторів. В цьому році вона виросла на 40 см, в минулому році вона виросла на 25 см. На перших порах вона росте по 5, по 7, по 10 см. Тобто це все індивідуально в залежності від ґрунту і в залежності від умов произростання. Якщо на чорноземі ця сосна кримська, вона росте менш інтенсивно, на піску вона росте швидше. Якщо йдуть дощі, сіянець має більший прирост. Якщо суха і жарка порода, вона менше. В середньому десь 5-7 років, 5-8 років, в залежності від ґрунтів, вже можна його використовувати, доглядати, ялинку, да, новорічну. Культури висаджують на відстані 70 см одна від одної. Коли вони виростають, деякі з них вирубують з метою освітлення, прочищення та прорідження. Частину використовують як дрова, інші – у якості новорічних дерев. Збираються дерева, які там ростуть на цих лісових культурах. Потім там, де виходить ялинка, вона йде в ялинку. Ми стараємося ці рубки проводити під Новий год, щоб можна було максимально використати цей хворост. Не спалити його, не переробити, а використати як ялинку. Після вирубки дерева відвозять на склад. Там їх таврують та нумерують. Реалізацією також займається державне підприємство. Ціна залежить від висоти та зовнішнього вигляду. Цьогоріч найдешевша коштує 130 гривень, найдорожча висотою 6 метрів – 5 тисяч. Цінова політика формується згідно калькуляції і затрат лісгоспу за період. Затрати, які йдуть, є електроенергія, є затрати на вирощування і посадкового матеріалу в тому числі, заробітна плата спеціалістів – це все формується калькуляції. Цього року лісгосп продав майже 400 дерев. У 2020-му державне підприємство реалізувало майже 1700 сосен на суму 147 тисяч гривень. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.